Сьогодні в Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва відбувся предпрем'єрний показ комедії «Не забудьте розписатися», прем'єра якого відбудеться 27 та 28 квітня. Як зазначає головна режисерка театру Ганна Кобець, комедія неординарна. Я її обрала саме тому, що мені дуже подобаються запропоновані обставини у цій комедії. Я не хочу розкривати інтригу, я думаю, що глядачу буде дуже цікаво. Це така можливість зазирнути у зовсім-зовсім, можливо, недалеке майбутнє, трішечки фантастичне, і розглянути, як можуть бути побудовані наші особисті стосунки у майбутньому. Також пані Анна говорить. З особливою ретельністю підійшли до підбору акторського складу для прем'єрної вистави. Зробили ставку на молодь. У нас такі молодь, ми зробили, молода у нас пара є, Петро Комісар, герой, також є Аліса Храпова і Аня Будник, які на одній ролі грають героїню. І у нас є більш дорослий склад, це Віктор Балановський і Яніна Каба. Одна з молодих представниць ансамблю Аліса Храпова саме так описує свою роль. Це не зовсім мій характер, але тим цікавіше. Натхнення знаходила у житті, знаходила у весні, яка зараз у нас квітне на вулиці. Дивилася на своїх подруг, просто на людей, на дівчат, які гуляють, ходять і трішечки, можливо, списувала десь фарби. Акторка театру Яніна Каба також ділиться враженнями про свою роль. Зізнається, вона непроста, але працювати над нею було дуже цікаво. Роль адвоката – це насправді важка роль. Якщо брати до уваги те, що я ніколи не стикалася з такими професіями у своєму житті, як адвокат, але в мене є декілька друзів, хто є по професії адвокати. І тому консультації з ними були у мене, звичайно. Вони мені допомогли, також допоміг режисер-постановник Ганна Кобець. Керівник театру для дітей та юнацтва Микола Юдін говорить, комедію як жанр для репертуару вибрали зовсім не випадково. Завдання театру якраз знайти таку виставу, яка б хоч на цей невеличкий відрізок часу, поки вона йде, ну десь стабілізувати нервову систему глядачів. Ми запрошуємо вас на прем'єрні покази вистави 27 та 28 квітня, шановні наші любі глядачі. І дуже хочемо подякувати воїнам ЗСУ за надану можливість нам жити, творити, працювати заради дітей, по-перше, бо ми театр для дітей та юнацтва і, звичайно, для дорослих. Ой, слава Україні! Героям слава!